Браун. Зону намагається захищатися одесити. Такою змішаною зоною. Близнюк розриває. Але зараз не про це, про те, що атака одеситів триває. Мейсі, розриваючи дистанцію з однієї ноги, здається, навіть під... у сьогоднішньому матчі. Ну, нарешті, Кейсі Шепард. Мейсі, ух ти, відстигна, три очки прилітає від Брюса Мейсі. Гра триває, Мейсі перехоплення, два очки там. І знову лише одне очко різниці. Брюс Мейсі, от що робить мотивацію. Ярдамонов заграє Носкова. Носков з дальньої дистанції, Денис Носков, не точно. Фрізен підбирання, встигає вийти на периметр, дуже важкий кидок. І Фрізена м'яч в кошику за 1,9 секунди. 92. Фрізен цього разу від проходу. І є два очки у Фрізена. Шепард готує чергове шоу. І отримує блок від Мейсі. А значить, дає шанс суперникам. Мейсі все сам. Все сам. І ось у нас 200 вже на табло. І знову Брюс Мейсі. Бере він гру на себе. Мало повітний був він в сьогоднішньому поєдинку. Набрав чимало фолів. Прокопенко проштовхує Петрова. Перші очки Одеси в... Він там б'ється за позицію. Проти нього захищається Мейсі. Але Хіл не наважується атакувати через нього. Віддає на Петрова. І три очки від Петрова. Мейсі буде водити за лицевої. Кого шукають? Звісно, шукають Прокопенка. А тут два з фолом. Тут уже два з фолом чистих. Тамонов зараз із м'ячем. Заграють Носкова. Носков тепер проти Шепарда. З дальньої дистанції Денис Носков зрівнює рахунок. Вкотре. Зрі володіння у Одеси. Фрізен. Піднімає Шепарда в повітря. Помічає Прокопенка. Ендван від Прокопенка. Загубили його в трисекундній зоні. Хтось пішов страхувати. Ну що ж, Шепард і секундомір. Хто буде вправнішим? Шепард. Не влучає з дальньої дистанції, і БК Одеса здобуває фантастичну перемогу у Києві.